Всім привіт, ви на каналі Бубчик. Сьогодні ми відкриваємо кіндер-календар. Вже всі віконця. Тут чуть-чуть віконець не буде, бо сестра... Ні, вони будуть, просто там вже дехто... Бо сестра блок відкрили. Ми зупинилися на 9-11, зараз 12, правильно? Ні, 13. Так, да, добре, 13. На 10, 11, 12 ми відкрили. Правильно, молодець. О, що там? Як завжди, кін буєна. Зі злаком? Яка буєна зі злаком. Ну, злак. А, добре, це буєна, так. А зі злаками у нас що? 14 відкрився. А що в нас зі злаками, Яр? Шоколадка. 15. О, закрито. Ура! О, от зі злаком. Ну, бачу, я відчувала, що буде щось зі злаком. Трохи раніше просто питала. 16 є. Буєна. Далі 17. Кірка, шукаю, я вам покажу. Дивіться, які. Лицарі. Була думка. О, Ярко знайшов. До нього вертається. 17-та віконечка. Принаймні, це мені шоколадочка. Так, кіндерміні. Ну, то зараз, бачиш, ми їх всі з'їмо. Не дуже в тему нам зараз буде. 17. Відкрите. Там до 24-го, Яр? 19-го. Ну, на жаль, 18-го вже хтось постарався. Вона ярко. Буєна. Буєна. Багато сьогодні буєна. Можна грати вже буєну в шахи. Далі 20 відкрите. Чекай. А, ні. Повезло, повезло. Воно відкрите, повезло. Але там є. Повезло, повезло. Що там? Це шоколадочка, яку я люблю. Ага. 20, 21. Відкрите, 22. 21 відкрите. 22 закрите. Буєно! Ура! Четверте буєно. І все, останнє віконце? Ні, 23, 24. А, 23. 23. З знаком. Це те, що ти не любиш, а можна мамі. Я не люблю. І 24. І останнє віконце. Це означає, що... Новий рік. Новий рік. Ну, або Новий рік, або Різдво. Дивлячись, до чого ви приховували часто. Шоколадний. А бачиш, ну, все по-чесному, не відкрили найголовніше. Це добре. Може тут щось відкрити, я відкрию повністю календар. Тут відкривається. Угу, от. Покажи пока. Покажи пока. Вон там, бачите, такі великі гарні. Показала поки. Не відкрию, значить. Не відкрию. І вон ще лицар. І от такі от. Багато лицарів. Ну, добре, не буду відкривати. Доверю. Побажаю всім гарного нового року, Яр. Гарного всім. Щоб дар всім. Гарного всім нового року. Нового року. 2222. І смачної ікри. І... Олів'є. Так. І смачного шоколаду. Сказав Ярка, який не їсть олів'є. Я їв. Да. Я сьогодні їв. Ну, нарешті. І всім папа було на каналі Шоколадний дід. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.